цілими родинами, малі та дорослі. Відкриття пішохідного мосту в столиці зібрало кілька тисяч людей. Охочі побачити новинку заполонили перехід. Щойно його проінспектував міський голова. Можу сказати, що таке скло, воно кальоне, багато слоїв. І зараз випробуємо. Все немає, нормально. Віталій Кличко особисто ступає на скляні вставки і запрошує пострибати свого брата. Неймовірні краєвиди на Старий Поділ та Величний Дніпро. Міст виправдовує усі очікування. Попри тисняву, кияни та гості фотографуються, радіють, стрибають і захоплюються побаченим. Мені дуже подобалось. Здорово. Я думаю, що якщо облагородиться внизу вид, якісь красиві насаждення, то вид зверху буде ще безподобний. Все, що робиться для міста, для людей, це завжди круто. Але дехто не лише милується, а й безглуздо ризикує. Та вже наступного дня ейфорія від прозорої підлоги змінюється на переживання та тривогу. Дві секції вкриваються тріщинами. Із мосту терміново виводять людей, небезпечне місце беруть під охорону і викликають поліцію. На міст знову з'їжджається керівництво міста. Тріщини виявилися надто серйозними. Одразу з'являється версія про вандалів. Або молоток, або гиря, або гантелі, щось тяжке. Тобто просто чоловік, який прогулюється, навіть пригає, розбити таке стекло не в состоянии. Згодом припущення про вандала з гантелями, який вирвався із спортзалу та робив скло, змінює нова версія, що в міст гатили зі зброї. Комунальники, які вранці дістають пошкоджені прозорі елементи, теж впевнені, їх зіпсували хулігани. Це технічне скло. Хтось або гарненько чимось коцнув, або пульнув, шмальнув. Втім, експерти геть іншої думки. Як можна пострілами, пострілами знизу знищити плівку, яка зверху? Не треба виправдовувати, як кажуть, косяки будівельників. Віктор Глебов впевнений, будівельники надто поспішали. Щоб вчасно здати об'єкт, не розраховували на таку кількість відвідувачів і не почистили міст від гравію та дрібного каміння. Скло несумісне з камінцем. От взяти камінця, подряпати мій телефон і що? Ну, несумісні речі. А коли камінці, скажімо так, цемент, відсів і таке інше, кругом розкидяно, коли під дату закривається будівництво. Грандіозний перехід зі скляними вставками обійшовся міському бюджету в 400 мільйонів гривень. Вже сьогодні верхнє пошкоджене скло обіцяють замінити. Водночас роботи можуть стати безперервними, бо в обід несподівано, просто на очах у журналістів, тріснула ще одна прозора секція.